11-місячна рівнянка Іларія Гаврюсєва потребує термінової пересадки печінки. Через складний діагноз дівчинка нині знаходиться у Рівненській обласній дитячій лікарні. Необхідну операцію готові провести у столичній клініці. Донором стане мама маленької. У родини не вистачає лише коштів, аби врятувати свою дитину. 11-місячна Іларія Гаврюсєва нині знаходиться у хірургічному відділенні Рівненської обласної дитячої лікарні. У 2 місяці дитина пожовтіла. Батьки обстежували дівчинку, а декілька тижнів тому медики встановили остаточний діагноз та повідомили про необхідність пересадки печінки. Не клінічна картина цього захворювання, тобто, що в неї немає там всіх симптомів, але потребує в зв'язку з цим пересадки, тобто, що лікування як такого немає, тільки пересадка печінки. На щастя, я підходжу. Єдине, що ми ще не всі пройшли обстеження. Я думаю, що все-таки воно все благополучно завершиться, і що я таки підійду як донор остаточно. Єдине, що не вистачає, то це гроші, оскільки сума на операцію дуже велика для нас. Донором для Іларії стане її мама. Прооперувати беруться столичні медики після отримання мамою та дитиною щеплень від гепатиту Б. Ми робимо по 2 вакцинації мені і їй і встановлюємо дату операції. Тобто, що дуже надіюся, що до того часу в нас буде фінансова можливість теж її оплатити, цю операцію. Тому я дуже прошу всіх, хто би міг допомогти чим, кожна гривня нам важлива. Навіть продавши усе, що мають, не назбирають необхідного, каже мама Іларії. На операцію потрібна непідйомна для родини сума – 2 300 000 гривень. Стан дитини зараз середньої важкості, робочий діагноз атрофії вини шляхів. Поступово наростають явища печінкової недостатності, і дитина готується до трансплантації печінки. Це дуже складна ситуація, але пересадка печінки в Україні, в усьому світі, тим більше зараз в Україні вона розвивається дуже швидко. Треба боротися за кожну дитину і за кожну печінку. Надія є. Тож батьки дівчинки просять усіх небайдужих допомогти врятувати життя їх маленької донечки. Контактний телефон тата та реквізити, за якими можна перерахувати кошти, ви зараз бачите на своїх екранах. Катерина Савченко, Богдан Кутнюк. Новини Рівного.